Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Кулаками і молитвою, як у Верховній Раді ухвалювали церковний закон і що він змінить. Асад Гудбай. Трамп вирішив вивести війська із Сирії, здивувавши навіть союзників. Коли останній солдат покине країну? Непристойна педагогіка. На Черкащині сільського вчителя звинуватили у сексуальних домаганнях до учнів. Чи був злочин? Журналістика на межі фантастики. Німецький репортер вигадував історії, за які отримував престижні премії. Скільки нафантазував? Звичайний парламентський день в останній цього року робочий тиждень. Так мало бути, але щось пішло не так. Просто в сесійній залі нардепи влаштували бійку одразу після голосування, що змусило одних депутатів накинутися на інших. Про це у нашому матеріалі. Тільки вчора нардепам передали Вифлеємський вогонь миру, однак сьогодні обранці продемонстрували геть немирну поведінку. Колеги, колеги, припиніть, зупиніться. З кулаками на опозиційних нардепів накинувся Народний фронт. Щойно в парламенті проголосували за перейменування Української православної церкви в російську. Стала ганебна річ, коли сьогоднішній парламент пішов на поводу у Петра Порошенка і прийняв абсолютно рейдерський закон по захопленню церков. І це стало каталізатором агресії в залі. На нас напали ті, хто хоче рейдерськи захопити церкви. Це був перший крок з їхнього боку. Головний нападник, фронтовик Юрій Береза, свою агресію коментувати не став і швидко покинув будівлю парламенту. Ніх не знаю, хто бив. А перед цим у Раді виникло законодавче протистояння, коли парламент вирішив втрутитись у справи церковні і змінити назву Української православної церкви. Йдеться про те, що якщо є якась церква, яка є в єдності чи яка підпорядкована церкві російській, вона повинна називатись не українська, а називатись російська. Цей законопроект є виключно частиною передвиборчої кампанії президента Порошенка «Віра, армія, мова» і більше нічого. Крім того, це є початок серйозного громадянського конфлікту всередині України, тому що цей законопроект призведе до рейдерських захватів майна і землі Української православної церкви. Немає ніякої російської православної церкви. Є Українська православна церква, згідно всім документам. Це інше, це провокації, це спекуляції навколо церковного питання, що у нас церква відділена від держави. Зрештою, більшості голосів вистачило для ухвалення документа, і Рада зобов'язала ОПЦ вказати у назві приналежність до Росії. 240 за, закон прийнятий. Втім, в опозиційній платформі «За життя» угледіли кнопкодавство при голосуванні. І відповідну заяву нардепи понесли спікеру, після чого і сталася бійка. Набуть бісовські сили нашому спікеру ближчі, ніж регламент, згідно якого він має діяти. І мені прикро, що спікер ще один раз прикрив кнопкодавство в такому принципіальному питанні. І це дає нам підставу звертатися до суду, що безумовно і буде зроблено. Ви бачите вакханалію беззаконня. Вы видите нарушение каждодневное издевательство, насилие над Конституцией. Вы же все это видите, люди. Я не верю, что вы еще раз за них проголосуете. А если мы это делать будем, то я не знаю, мы тогда самоубийцы какие-то. Хоча до останнього це голосування висіло на волосині. І не стільки через ідейні погляди, скільки з огляду на грошові питання. Блок Петра Порошенко ще зранку відмовився голосувати, коли на порядку денному стояв антирейдерський законопроект, який мав би поставити крапку у незаконному захопленні підприємств та землі через подвійний реєстр. Ми просто зараз завалимо законопроект. Я прошу, дайте ще раз всім фракціям, хай вони висловляться, хай скажуть свою позицію, чому вони не голосують. Зараз аграрники стали заложниками ситуації, яку вирішили там на бюджетному комітеті. В цей час частина членів БПП кучкувались, просили перерву та бігали радитись до голів то бюджетного, то податкового комітету. Зберіть всіх необхідних представників фракцій і тільки після цього далі треба продовжувати засідання. Не може ніякий соцеконом, ніякі інші питання ставати заручником дійсно найважливіших законопроєктів. Всі захоплення майна, землі, які відбуваються в Україні, відбуваються під прикриттям влади. І позиція президентської фракції, які не голосують за важливий антирейдерський законопроект, підтверджує, що рейдерів в Україні кришує влада. Вони хочуть забрати в українських селян землю, майно, майбутнє і перспективу.
Врешті голосування за антирейдерський законопроект було провалено, його відправили на повторне друге читання. Все через те, що мажоритарникам не дали обіцяних грошей на округи. БПП не задоволена постановою, яку прийняв їхній же уряд. Ця постанова стосувалася розподілу субвенції на соціально-економічний розвиток. І наскільки ми розуміємо, депутати від БПП не задоволені тим, як розподілили серед них. Частина мажоритарників, які були обрані від блоку Петра Порошенка, вона відмовилася в знак протесту голосувати. Кожен мажоритарник, який голосував за бюджет, мав певні домовленості про виділення певної суми мільйонів гривень на його округ, на проекти, які курує той чи інший депутат. І ось вчора уряд в ручному режимі зменшив ці суми на 5. Тобто вдав 5 разів менше коштів, ніж були подані заявки. З'ясовувати стосунки з урядом мажоритарники почали зранку і продовжили під час обідньої перерви. На вечірньому засіданні поставили ще одне важливе питання на голосування щодо продовження мораторії на продаж землі. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Геннадій Нікеєнко. Подробиці телеканал Інтер. З мораторієм на продаж сільськогосподарської землі депутати зрештою таки визначилися, продовжили чи скасували. Результат цього голосування на вечірньому засіданні дізнаємося від Ксенії Барвіненко. 15 законопроєктів про мораторій на продаж землі. Питання, про яке говорили усі пленарні тижні цієї сесії, поставили на розгляд лише в четвер увечері. У парламенті думки різняться, щоправда, більшість таки розділяє позицію опозиційних сил. Дозволяти продаж землі не можна в теперішній економічній ситуації. Наша група «Опозиційна платформа «За життя» підтримуємо. Більш того, один з наших колег є співавтором закону про продовження мораторію. Ми вважаємо, що мораторій повинен бути, тому що люди не готові до продажу землі, люди не готові втратити свої земельні ділянки. І саме головне, що внаслідок того, що впала національна валюта, щоб не сталося ще так, що прийдуть великі агрохолдинги, скуплять землю, а фермери залишаться без своєї землі, без робочих місць. Якщо ми сьогодні, повторюю, вот этой вот, как бы мягко сказать, группе людей дадим на те деньги, которые у них скопились за это время, скупить украинскую землю, ни одного украинца не останется места, куда даже ступить или куда ребенка вывезти. Самое последнее – это продажа земли. Вот тут рубеж, за которым нет дальше уже никакого мира. Но если будет проголосована продажа украинской земли, я первый призову всех членов нашей партии выйти на улицу. И обращусь ко многим другим. Это значит, что нас решили продать уже вместе. Мало того, что и в нас рабов прекращать, еще и землю лишить. А от в Батьківщині вважають, що в країні, де частина території окуповані, дозвіл на продаж землі спровокує узаконення окупації. Не забувайте, що розпродаж сільськогосподарської землі в той час, коли окуповані Донецька, Луганська, Автономна Республіка Крим, говорить про те, що ви легально даєте право там, по суті, привласнити українську землю абсолютно на законних, визначених цим парламентом підставах. Я прошу вас до тих пір, поки ми не запровадимо нормальні фермерські господарства, сімейні ферми, поки ми не поставимо сільськогосподарську землю в ту стратегію, в якій живуть всі аграрні держави, ви не маєте права легалізувати цю абсолютну корупційну систему, яка сьогодні є з землею. Серед 15 законопроєктів були пропозиції і скасувати мораторій. За словами авторів цих закликів, поки не буде створений ринок землі, продати її ніхто не зможе. Всіх закликаю до того, щоб ми чітко проголосували проти продовження мораторію. Це не запускає ринок землі, а знімає з нас психологічний бар'єр, що українцю щось заборонено. Навпаки, ми повинні сприяти тому, щоб українцю було дозволено в своїй Богом даній землі мати права та можливості. Дякую вам! Смерть мораторію! Та все ж 231 за, і парламент продовжив мораторій на продаж сільськогосподарської землі. Заборона діятиме до 1 січня 2020 року. Ксенія Барвіненко, Сергій Єрьоменко. Подробиці телеканал Інтер. Віряни Української православної церкви зранку зібралися під Верховною Радою. Вони виступали проти парламентських законів, котрі стосуються церковних питань. Священнослужителі молитвою звернулися до депутатів, аби ті не втручалися у релігійні справи. Священники УПЦ переконують, що останнім часом церква потерпає від тиску держави та правоохоронців.
На жаль, такі факти є у нашому житті. Ми повинні це свідчити і говорити відкрито, тому що ми не порушуємо нічого. Ми громадяни України, ми живемо в цій державі, ми любимо нашу батьківщину, ми служимо Богу і нашому українському народу і будемо продовжувати це робити. Ми ніколи не будемо відповідати агресію на агресію, ненавистю на ненависть. Бог є любов. Ми єдине місце, де ми могли прийти, те, що робиться зараз, війна, страхіття, як нас гноблять. Ми могли прийти в храм, прийти до Господа, а зараз вони і туди політику внесли, і туди. Нам не страшно, ми прийшли молитися. На офіційному сайті УПЦ відреагували вже на цей закон. Я нагадаю, згідно з документом, який вже підписав спікер парламенту, Українська Православна Церква має включити у свою назву приналежність до Росії. Архієпископ Климент, голова інформаційного відділу УПЦ, стверджує, що норма їх не стосується, адже за законом адміністративний центр релігії знаходиться в Україні. Також священнослужителі упевнені, що закон порушує право на віросповідання та дискримінує вірян за релігійною ознакою, і вони закликають президента Петра Порошенка ветувати цей документ. Опозиційна платформа «За життя» оскаржить у суді закон про перейменування церковних установ. Про це заявив її засновник Юрій Бойко. Він зазначив, цитую, прийнявши цей документ, парламент відкрив шлях до рейдерства церков. На думку цього політика, законопроект був прийнятий із порушенням норм регламенту. Бойко також заявив, що захищатиме православну церкву усіма можливими конституційними методами. Сьогодні з'явилися результати чергового соціологічного дослідження щодо політичних вподобань українців на майбутніх президентських та парламентських виборах. Хто серед лідерів, а хто пасе задніх – про це у нашому матеріалі. Якби вибори президента України відбувалися зараз, найбільшу підтримку українців отримали б Юлія Тимошенко, Юрій Бойко та Петро Порошенко. За даними соцдослідження, проведеного на початку грудня Інститутом аналізу та прогнозування, за лідера батьківщини готові голосувати 24,5% опитаних. Засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка підтримують 13% респондентів. Аналогічний результат у чинного президента Петра Порошенка. Що ж до виборів парламентських, долають 5-відсотковий бар'єр 5 політичних сил. Очолює рейтинг ВО «Батьківщина» з результатом у 25% голосів. Значно покращила свої позиції опозиційна платформа «За життя». Її рейтинг підвищився відразу на кілька пунктів і тепер становить 13,5%. У блока Петра Порошенка «Солідарність» 13,3%, у громадянської позиції майже 13% і у радикальної партії Олега Ляшка близько 10%. А от серед головних аутсайдерів опинився опозиційний блок. Цю політичну силу готові підтримати лише 3% опитаних, тож до парламенту партія не потрапляє. Отже, рейтинг новоствореної опозиційної платформи «За життя», згідно з даними соцопитування, майже в 5 разів вищі за показники ОПО-блока. Щодо оцінок політологів, то вони єдині у думці. Людям не до вподоби загравання з владою, а от об'єднавчі ініціативи опозиційної платформи сприймаються позитивно. Опозиційна платформа «За життя» анонсувала, що можливе переформатування, збільшення своєї чисельності, посилення певними партійними кадрами і партіями, громадськими організаціями, що може додати ваги, сили або, скажімо так, розширити свої тенета. Якщо так відбудеться, то таким чином можна говорити про надалі збільшення свого рейтингу, тенденція до зростання буде залишатися. Людям чітко з різних соціологічних опитувань видно, що вони хочуть консенсусу, об'єднання, примирення. Юрій Бойко, коли він пішов з опозиційного блоку, то фактично з ним пішов більша частина рейтингу. Тому тенденція дуже небезпечна для опозиційного блоку. І по великому рахунку, якщо вони не будуть приймати якісь серйозні рішення і не будуть дійсно опозиційною силою, а як їх звинувачують їх колишні колеги в тому, що вони з владою співпрацюють, то ми можемо стати свідками, коли опозиційний блок не пройде у майбутній парламент. Президент сьогодні підбив попередні підсумки запровадження воєнного стану. Про це Петро Порошенко розповів під час зустрічі із бійцями 72-ї бригади. Голова держави зауважив, що російські війська досі перебувають біля українського кордону. За даними розвідки, це 28 батальйонно-тактичних груп, понад 5 тисяч одиниць бронетехніки та артсистем. Тому в областях, що межують із Росією, Україна посилила готовність до можливого нападу. Посилено протиповітряну оборону. Ми
наростили сили і засоби в повітряних силах на загрозливих напрямках, підвищилася інтенсивність підготовки органів управління і військ, резервісти стоять у чергах в військоматах, готові негайно бути спрямовані до лав Збройних сил. Зараз наші воїни навчаються на полігонах, навчальних центрах, які зараз розташовані по всій території України. Один український військовий був поранений сьогодні на Донбасі. Бойовики тричі відкривали вогонь, зокрема, із забороненої зброї. Усі обстріли на Донецькому та Маріупольському напрямках. Із мінометів 82-го калібру противник бив у районі Гнутового. А у Красногорівці та Лебединському застосували гранатомети і великокаліберні кулемети. Наші армійці були змушені відповідати вогнем. Нове житло для військовослужбовців у Вишгороді Київської області бійцям Національної гвардії сьогодні вручили ключі від квартир. Як усе відбувалося, розкаже Галина Якушко. Нову квартиру. Поїхали. Восьмимісячна Катерина – перша киянка у сім'ї Лук'яненків. Її батько, військовослужбовець, сьогодні отримує квартиру у Вишгороді. Катерина Вадимівна, так, вона перша буде киянка. Вот, она очень рада, она уже побывала немножко до заселения в этой квартире. Очень понравилась квартира, очень удобная. Заходишь и хочется там проживать, какой-то устраивать уют. Жена просто уже во все у нее планы, как обустроить, куда диван, куда стенку поставить. Это каждый день прихожу с работы, это все разговоры об этом. Но это самое главное, которое я считаю, ну, для военнослужащего, для всех военнослужащих, гвардии, ну не только гвардии, іметь свій дом. Таких, як Лук'яненки, сьогодні тут ще 80 сімей. Це військовослужбовці з усієї України, близько половини – учасники бойових дій. Сьогодні їм подарували новенькі квартири за державні гроші. Государство сформулювало пріоритети. І в цих пріоритетах сильна національна гвардія, сильні вооружені сили, сильна безпека нашої держави. І в цих условиях ми тільки в цьому місяці, только в декабре обеспечиваем для Национальной гвардии порядка 500 квартир. Это уважение, это формулировка приоритетов и это ответственность. Уют сделано. Вот так на половину красиво будет, чтобы пропустить, да? На вікнах фіранки та жалюзі, на підлозі новенький паркет. Всередині помешкання затишно, будинки утеплені, тут встановлено індивідуальне опалення для кожної квартири. Залишилося лише завести меблі. Кожна квартира оборудована індивідуальною системою отоплення і підогріву гарячої води. Тобто у кожного житла свій котел газовий. Квартири повністю укомплектовані плитами, газовими котлами, там фаянсом, отделка зроблена повністю в квартирі. Такі ж квартири будують для військовослужбовців ще у Тернополі, Вінниці, Харкові та інших містах. Галина Якушко, Олексій Шматов, подробиці телеканал Інтер. Британські та українські військові сьогодні зіграли у футбол. Матч відбувся в Одесі, туди напередодні прибув корабель «Еко» з Великої Британії. А сьогодні приїхав і міністр оборони України. Деталі у матеріалі Андрія Настасова. «Еко» – перший з кораблів країн НАТО, що відвідав Чорне море після інциденту в Керченській протоці. На його борту – кулемети, гармати та 70 моряків. Сьогодні вони змінили військову форму на спортивну, щоб зіграти у футбол із українськими колегами. Мета цього матчу – насамперед зміцнити дружбу між військовими України та Великобританії. А ще ми хочемо познайомитися з Одесою та взагалі підтримати відносини між флотами обох країн. Україну на матчі представляла команда флагмана вітчизняних військово-морських сил «Гетьман Сагайдачний». Моряки кажуть, у важкі часи підтримка британців для них має дуже велике значення. Корабель у морі – це є частинка держави. І зараз на території нашої держави є частинка Великої Британії. Всі це бачать, всі знають, що ми не самі, а нас підтримують. Грали у футзал. Два тайми по 20 хвилин. Рахунок відкрили українці і згодом почали один за одним забивати голи британцям. Фінальний результат – 7-4 на користь Сагайдачного. Проте українці зазначають, матч товариський, тому перемогла, як то кажуть, дружба. Ми можемо подивитися, ну, під час футболу, які вони є, ну, як я говорив, насправді, якими вони є в душі в себе.
Ну, ми тут зараз на полі всі рівні. Це футбол. А вже у будинку офіцерів із особливим складом військово-морських сил зустрівся міністр оборони. Степан Полторак подякував морякам і поділився планами на наступний рік. Серед завдань, зокрема, ввести до бойового складу катери типу «Айленд», що мають прибути зі США, та завершити випробування протикорабельної ракети «Нептун». Окремо говорив про соцзабезпечення. З 1 січня зарплати моряків підвищаться. Наприклад, матрос на сьогодні він отримує 7300, буде отримати 10827 гривень. Командир корабля другого рангу отримує сьогодні 14 тисяч, буде отримати трохи більше, ніж 21 тисяча гривень. За словами міністра, значно посилиться і розвиток інфраструктурних об'єктів ВМС та триватиме будівництво житла для військових. Щодо британського корабля «Еко», він пробуде в Одесі ще два дні. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. У США пропонують провести міжнародну морську операцію проти Росії у Чорному морі. Такий проєкт резолюції із закликом до президента Дональда Трампа сенатори внесли на розгляд Верхньої палати парламенту. У ньому ініціатори закликають оперативно відповісти на агресію Кремля сильними і рішучими діями у Керченській протоці для забезпечення свободи судноплавства. До операції пропонують долучитися і НАТО, якому радять посилити присутність у Чорному морі. Також у документі вимагають збільшити підтримку української армії та вжити заходів для припинення будівництва Північного потоку-2. На ГПУ очікують глобальні зміни навесні. Про це заявив генпрокурор Юрій Луценко. Він презентував проєкт аудиту свого відомства, перевірку на ефективність та відповідність європейським стандартам проведуть фахівці міжнародної компанії PwC. Вона виграла тендер, оголошений Радою Європи. Фінансують усе також західні партнери. Іноземні спеціалісти мають скласти план остаточного реформування генпрокуратури. ГПУ – це друга після адміністрації президента структура, яка погодилася на зовнішній аудит. Те, що ми зробили, я би назвав створенням скелету. Ми відсікли непритаманні європейським прокуратурам функції. Ми відкрили двері для нових людей. Ми включили світло для аналізу нашої роботи. Але наскільки функціональним є той скелет, який залишився, мають визначити західні спеціалісти. Має бути рекомендації про повну європеїзацію роботи наших підрозділів. Ми туди домовились з паном Луценком, що це треба бути незалежним, треба бути імплементовано незалежними експертами. Ми провели міжнародний тендер і вибрали компанію Pricewaterhouse. Лікарня «Охматдит» має бути добудована у 2019 році. Про це сьогодні заявив Володимир Гройсман під час робочої наради з керівництвом МОЗу та представниками Мінфіну та Мінекономіки. Я нагадаю, будівництво цієї лікарні розпочалось ще у 2011 році, проте було зупинене аж до 2016-го. Цьогоріч перший комплекс був вже повністю оснащений. На черзі добудова другого, де працюватимуть 40 відділень, зокрема, Центр дитячої гематології, онкології та трансплантації кісткового мозку. На будівництво цієї споруди уряд виділив 1 мільярд гривень. Ми заклали кошти в бюджет 2019 року. Зараз нам потрібно, щоб вся організаційна модель продовження будівництва, комплектація лікарні була пропрацьована. Сьогодні у нас грудень 2018 року. Я хочу, щоб до 1 січня 2020 року лікарня була повністю побудована, добудована. І все було так, як належить для того, щоб якісно лікувати дітей. Ми здали першу частину, це 23 тисячі квадратних метрів з відповідним обладнанням. Зараз дві інші частини маємо завершити. Сексуальний скандал на Черкащині. Батьки двох неповнолітніх хлопців звинувачують викладача сільської школи у сексуальних домаганнях до їхніх дітей. Учитель усі закиди спростовує та називає відвертим наклепом. Хто правий, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Навіть через два місяці після інциденту Максим неохоче розповідає про події тієї ночі. На Покрову його колишній учитель географії прийшов у гості відзначити свято. Хлопець каже, йому та товаришу викладач охоче підливав пиво, після чого хлопці відчули, що хочуть спати. Я відкриваю очі, а Сергій Григорович
мене між до ног. Я відштовхнув ногою. Я подумав, що це мені все сниться. Я вкутався в одіяло і далі ліг спати. За словами Максима, товариш теж зазнав сексуальних домагань. Цього року Максим закінчив школу, тому не боїться відкрито про все розповідати. А от у 11-класника Артема учитель і далі викладає. Його мама показує смс, які надсилав синові Сергій Свириденко. Мито, Артем, чого ти нам не розказав? Ма, каже, мені стидно було. Каже, ну як? Я вам це розкажу. Каже, ми хотіли насобирати на нього якогось компромату. Ну, знімати те, що він, як він до хлопців чіпляється, як він себе поводить. У школі про те, що сталося, знають. Учителем Сергій Свириденко працює 17 років. Його характеризують лише позитивно. Щоправда, на камеру жодних коментарів. Єдине, що я можу вам сказати, що коментувань ми нічого офіційно не будемо, поки йде досудове слідство. Сам Свириденко на лікарняному. Всі закиди на свою адресу називає наклепом і політичним замовленням. Адже крім викладацької діяльності, він ще й депутат сільради. Те, що відпочивав з хлопцями, визнає, але нікого алкоголем не пригощав і ні до кого не залицявся. А в повідомленнях, які надсилав учням, нічого поганого не бачить. Побажав спокійної ночі. Я не бачу в цьому ніякого чогось такого написано, чи якось, навіть не знаю, якихось особливих побажань. Не всім, я своїм учням шлю смс, але дуже з багатьма учнями своїми спілкуюся. Розмови про особливе ставлення вчителя до учнів по Сагунівці ходять давно, але відкрито про це говорити люди боялись. І мені один із випускників показав смс-переписку з Сергієм Григоровичем. То в мене ніяких сумнівів не було, що це дійсно то. Наприклад, так, що на що тобі ті дівчата, коли в тебе є я? За заявою батьків у поліції відкрили кримінальне провадження. Нині вирішують, чи відкривати ще одне. Про наклеп на Сергія Свириденка. Він сам звернувся до правоохоронців. Але в зв'язку з тим, що слідчий не надав дозвіл на розголошення даних розслідування, я не можу дати більш детальну інформацію. Поки триває слідство, батьки хлопців шукають тих, хто теж зазнав сексуальних домагань від учителя. У п'ятницю в Сергія Свириденка закінчується лікарняний, і він має знову вийти на роботу. Адже від посади його ніхто поки не відсторонив. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. Сирію сьогодні повинен покинути останній співробітник Держдепартаменту США. На їх евакуацію Дональд Трамп дав лише добу. Слідом за дипломатами будуть виводити американських військових. Коли останній солдат залишить країну? Дмитро Анопченко розбирався у всьому в Вашингтоні. Американську кампанію в Сирії почав ще Барак Обама у вересні 14-го. Відтоді Сполучені Штати, по суті, вели одразу три війни, адже є ще Ірак і Афганістан. Лише в Сирії зараз близько 2000 американських військовослужбовців. І напередодні Дональд Трамп віддав наказ, якого не чекали. Їх відкликають додому. Президент, за звичкою, повідомив про це нації в Твіттері, розмістивши вже не короткий текст, а своє відеозвернення. Ми перемогли ІДІЛ, завдали удару, до того ж серйозного, відвоювали в них територію, і зараз час нашим підрозділам повертатися додому. І вивезти Трамп хоче всіх, а не просто скоротити контингент. За даними Wall Street Journal, Пентагон отримав пряму команду забрати солдатів додому максимум за 100 днів. Мовляв, військам нічого більше робити в Сирії, допоки він президент. Американці переконані, що із бойовиками, які там ще лишилися, без проблем зможуть впоратися союзні сирійські сили. Їми залишать у спадок військову інфраструктуру. Коментуючи майбутнє виведення військ, у Білому домі пояснюють, бойовики ІДІЛ зараз контролюють лише 1% території Сирії. Та й то у важкодоступних районах, звідки їх практично не вибити. І дійсно можна було б використовувати цей привід для виправдання військової присутності, можна було б знаходити інші та інші приводи для того, щоб американська військова кампанія тривала і тривала нескінченно. Але президент Трамп вольовим рішенням поставив крапку. Причому всупереч думці своїх радників. Washington Post дізналася, що урядовці, які відповідають за національну безпеку, були проти, як і дипломати. Спецпредставник Держдепу США з питань Сирії ще цього понеділка публічно заявляв. Потрібно залишатися, доки не буде політичного врегулювання. Про це ж говорили і міністр оборони, генерал Метіс, і радник президента з нацбезпеки Джон Болтон. Преса стверджує, що Трамп навіть із держсекретарем Помпео, нібито не порадився, вирішив все сам.
Білий Дім це не коментує. Самі чиновники з президентської команди мовчать. І лише в Конгресі журналістам сказали, так, це правда. Рішення спонтанне і ні з ким не узгоджене. Наскільки мені відомо, ми навіть із союзниками не зв'язувалися. Просто з'явилося оголошення. Я не знаю нікого в Сенаті, навіть серед республіканців, хто б не був приголомшений таким крутим поворотом подій, коли ти прокинувся вранці і просто щось собі вирішив. Прес-служба президента, щоб пом'якшити критику, заявляє тепер, мовляв, якщо буде треба, повернемося. Але зрозуміло, що це лише виправдання. У будь-якому разі, Америка надто багато витратила на цю кампанію. Та й повернення солдатів з війни для країни завжди подія. Тож, схоже, Дональд Трамп таким кроком зможе ще й підправити свій рейтинг. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Вони співатимуть «Щедрика», щоб назбирати гроші на принтер, який друкує шрифтом Брайля. У Харкові незрячі діти виступатимуть разом із великим оркестром на сцені оперного театру. Світлана Шакира знає деталі. Раз, два, три, раз, два, три. Ці діти практично нічого не бачать, утім наполегливо вчаться грати. Денис Мірошниченко опановує бас. Тут на репетиції і всесвітньо відомий кларнетист Сергій Дворніченко. Прилетів до Харкова з Америки. Грою дітей приголомшений. Ну, я в такому легкому шокі. Це невероятний труд і самообладання потрібно мати дуже велике. Коли є якісь обмеження, мене це вражає. У сусідньому класі співає дитячий хор. Маргарита Розуменко – дівчина з абсолютним слухом і бездоганним сопрано. Каже, дуже хвилюється, адже завтра хор співатиме «Щедрик» в оперному театрі у супроводі великого оркестру. Думаєте, багато людей буде? Багато слухачів? Багато. Ви відчуваєте, як вони реагують на ваш спів? Це відчувається внутрішньо, якось мовчанням. Діти вийдуть на сцену з іменитими музикантами, бо хочуть назбирати гроші на спеціальний принтер, який звичайні літери перекладатиме шрифтом Брайля. За цими крапочками та дірочками читають незрячі і літери, і ноти. Викладачі кажуть, із нотами справжня катастрофа. Вчаться за посібником 79-го року. Дуже часто незрячі діти, імея абсолютний слух і просто хороший музикальний слух, ждуть підказки. Щоб показали з рук, щоб напели, щоб наіграли, вони дуже добре запам'ятають. А коли вони розбирають ноти самостійно, їм по силам вивчити будь-яке класичне, сучасне, джазове, естрадне произведення. Сергій та Маргарита планують вступати до консерваторії. Для цього потрібно знати музичну літературу. Шрифтом Брайля таких книжок немає. З 19-го року стартує ЗНО для дітей з вадами зору. Тому підготовка, діти можуть готуватися за допомогою там інтернет-ресурсів, але це ж все електронне. Прочитати все-таки книжку тримати краще. Уже завтра учні вийдуть на сцену оперного і сподіваються, що харків'яни прийдуть на концерт і коштів від проданих квитків вистачить на такий необхідний пристрій. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». Комфортний вольєр, повноцінне харчування і сумна історія позаду. Жителька Мукачевого рятує безпритульних собак, аби облаштувати для них притулок, навіть продала власну квартиру. Скількох уже виходила, знає Мар'яна Мартин. Дік, іди сюди. Дік – найстарший підопічний Марини. Вона підібрала його ще торік. Пса збила машина. Ветеринари не давали шансів на життя. Та боротьба жінки виявилась успішною. І тепер він цілком здоровий. А жінка мріє, що колись знайде для нього люблячих господарів. Ми би хотіли його дуже пристроїти. Собака непогана, він дуже ласкавий, такий, ну він дуже хороший. Таких, як Дік у Марининому господарстві, десятки. Всі вони опинилися в неї у тяжкий час. Вовремя хазяїна, які були, де він був на розплоді, для розплоду його брали, не зробили операцію і з-за того у нього виникла така проблема, що він ходити вже не може. Ще маленькою Марина приводила травмованих собак додому. І навіть коли вже виросла, вийшла заміж і народила доньку, і далі допомагала тваринам. Аби врятувати їх більше, вирішила продати квартиру в Мукачеві і розширити дачну ділянку. Тут облаштувала вольєри і разом з іншими волонтерами рятує собак.
перебита рана або там ще щось видно, ми біжимо та забираємо у клініку нашу, ми лікуємо, а потім даємо хорошим людям. Утримувати притулок допомагають небайдужі, однак левова частка лягає на плечі власниці дачі. Наразі під опікою Марини понад 20 тварин. Найбільше жінка мріє знайти для кожного вихованця родину. Собаки завжди вдячні 100%, більше, ніж від людей, більше, ніж від усіх. Марина переконана, любов і відданість цих чотирилапих немає меж, навіть попри ті страждання, які вони вже зазнали, перш ніж потрапити до її притулку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Терезу Мей образили. Неприємне слово у бік британського прем'єра пробурмотів лідер опозиції у парламенті Джеремі Корбін. Це є на відео, але Корбін не хоче визнавати свою провину. Про яке слово йдеться та чи дійсно воно пролунало, розкаже Світлана Чернецька. Ось цей момент. Тереза Мей закінчує свою відповідь на запитання, після чого її опонент щось тихо бурмоче. Депутати, які сидять навпроти Джеремі Корбіна, запевняють, він сказав «stupid woman», що в перекладі «дурна жінка». Цьогоріч ми святкуємо століття від моменту, коли жінки отримали право голосу. Чи вважаєте ви припустимим називати людину дурною жінкою в цій залі? Пане спікере, ви, можливо, не бачили, але лідер опозиції промовив слова, які чітко прочитувалися на його обличчі, звинувативши прем'єра в тому, що вона дурна жінка. Сам Корбін поспіхом покинув залу парламенту, тож далі скандал розгортався без нього. Спікера закликали розібратися з інцидентом, проте той вирішив, що ситуація не варта розгляду. Я цього не бачив, тож і не робитиму припущень. Втім, і не заперечую, що це сталося. Ні я, ні мої радники не робитимемо заяв з приводу того, чого не бачили. Ця відповідь ще більше розлючила жінок у парламенті. Дві депутатки звинуватили самого спікера в аналогічній образі щодо них. Як так трапилося, що коли стало відомо, що ви мене назвали дурною жінкою, ви так і не перепросили в цій залі? Під тиском парламенту та щоб відвести розмову від себе, спікер таки пообіцяв усе з'ясувати. Навіть залучив фахівця із читання по губах. Той підтвердив, що Корбін пробурмотів саме «дурна жінка». Врешті й сам лідер опозиції повернувся до зали. Та, незважаючи на відеодоказ, заперечив нешанобливе звертання. Пане спікере, я не вживав слів «дурна жінка» щодо прем'єр-міністра чи будь-кого іншого. Я цілком проти вживання сексистської чи мізогіністської лексики. Я пробурмотів «дурні люди» про тих, хто перетворює на пантоміму дебати про національну кризу. Корбін відмовляється просити вибачення в прем'єра, хоч у парламенті досі цього чекають, адже вислів «дурні люди» не набагато кращий, ніж «дурна жінка». Зовсім не дивно, що у парламенті вирують такі пристрасті. Ситуація напружена через наближення Брекзиту, адже у депутатів багато розбіжностей з цього приводу. Але це був останній робочий день перед різдвяними канікулами, а за свята інцидент швидше за все забудеться. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Репортер «Фантазер». Німецький тижневик «Шпігель» звільнив свого зіркового автора, та він лауреат кількох журналістських премій, за маніпуляцію фактами і вигадані історії. Тетяна Логунова знає усі подробиці цієї історії. Der Spiegel – найавторитетніший німецький тижневик. Виходу кожного номера чекають, статті цитують, матеріали перекладають і передруковують колеги. І ось видання змушене вибачатися перед читачами за репортера, який роками брехав. Класа Релоціуса вважали зірковим репортером «Шпігеля». Молодий, амбіційний, жодної прохідної статті, кожна успішна. Він писав про Сирію, Мексику і Ємен. А кілька тижнів тому навіть отримав приз за найкращий репортаж року. Який, як виявилося, репортер майже повністю вигадав. Події, героїв, з якими зустрічався, і їхні історії. Ця історія нас шокувала. Для нас дуже цінне наше ім'я, наша марка. Ми повинні знову завоювати довіру читачів, прозоро і відкрито, проаналізувавши ситуацію. На чисту воду репортера вивів колега. Він запідозрив, що Релоціус фабрикує цілі пасажі, зібрав докази і передав їх керівництву редакції. І автор «Фантазер» зізнався, мовляв, із шести десятків статей, щонайменше чверть він частково вигадав, бо боявся написати поганий і нецікавий репортаж. Ми з колегами проаналізуємо, як таке могло трапитися, де не спрацювала система контролю і факт-чекінгу, що ми маємо змінити і вдосконалити. І в ідеалі ми спробуємо зрозуміти, які репортажі і в якій мірі були сфабриковані.
Релоціуса з тижневика вже звільнили. Винагороди за найкращі матеріали. Він здав добровільно. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці німецьке бюро телеканалу «Інтер». Український боксер Денис Беринчик готується до поєдинку із філіппінцем Росеккі Крістобалем на кону пояс чемпіона світу за версією WBO. Сьогодні боксери провели відкрите тренування і поділилися прогнозами щодо поєдинку. Беринчик пообіцяв видовищний бій. Завтра суперники пройдуть контрольне зважування, а сам поєдинок відбудеться у суботу в Броварах під Києвом. І ви також зможете переглянути його на нашому телеканалі. Вечір великого боксу розпочнеться у 20:30 одразу після подробиць. Конечно, я думаю, что он меня будет держать на дистанции, не будет подпускать. Парень, я смотрел, бил всегда боковые удары, когда перед ним человек остается. Парень не из робкого десятка, но будет желать также победы и не будет себя давать бить в одну калитку, как говорится. Ну, не исключено, не хочется, конечно, всю дистанцию проходить. Хочется, конечно, порадовать и зрелищем, и нокдауном, и нокаутом. Ну, как получится ли у меня это сделать, увидим, конечно, уже в субботу. Розкішна сукня до свята безкоштовно. У Вільнюсі запрацювала доброчинна ініціатива для жінок. Литовки діляться ошатним вбранням із тими, хто не може собі його дозволити. Подробиці у Ірини Іванової. Блискучі сукні, вишукані туфлі, яскраві прикраси. Цей шоурум схожий на закулісся модного подіуму. Представлене вбрання і справді дороге, але віддають його задарма, щоб кожна жінка, незалежно від товщини гаманця, відчула себе на свято красунею. Це так доречно, я просто щаслива. Мені ця спідниця дуже подобається. Тепер маю, що вбратися не лише на Новий рік, а й на інші свята. Ця благодійна подія вже стала традиційною. Її організувала мігрантка з Ефіопії, яка 2006 року прибула до Литви. Тоді жінці допомагали небайдужі. Цей ярмарок – своєрідна подяка громаді, яка її виручила у скруті. 4 роки тому я започаткувала ініціативу «Подаруй сукню», бо у мене була знайома, яка не могла дозволити собі купити красивий і якісний одяг. А потім я подумала, може вдасться зібрати більше суконь і для інших жінок. Зараз настала пора подарунків, сюди приносять сотні вбрань. А ще в цьому шоурумі працюють стилісти, візажисти та фотографи, щоб кожна відвідувачка відчула себе особливою. Охочих підібрати собі вбрання не менше, ніж охочих його віддати. Я вирішила пожертвувати одяг, який тільки забирає місце в шафі. Він увесь новий і навіть не ношений. Спершу було трохи шкода, але коли я побачила щасливі очі відвідувачок, я сама зраділа, що маю чим поділитися. Цьогоріч благодійний гардероб налічує 700 суконь, 200 спідниць і 300 пар взуття. Такі ж події проходять паралельно в 13 інших містах Литви. І несуть свято в кожен дім, адже щаслива жінка – щаслива родина. Ірина Іванова, телеканал «Інтер». Яке місто накрило градом розміром із м'яч для гольфу? Хто зупинив роботу аеропорту у Лондоні? Та у якому музеї Кім Чен Ин убив Трампа? Про це та інше у нашому огляді. Сідней накрило градом. У місті випали шматки льоду, завбільшки з м'ячі для гольфу. Град порозбивав скло на автівках та вікна в будинках. У місцевому аеропорту скасували рейси. Майже 3 тисячі людей у передмістях Сіднея залишилися без електрики. У соцмережах негоду назвали метеоритним дощем. Рятувальники закликали людей не виходити на вулицю і перевезти свої автівки в безпечне місце. Авіаколапс у лондонському аеропорту Гатвік. Одне з найбільших летовищ у Британії не працює вже добу. Понад 200 рейсів скасували, ще 200 не змогли прийняти. Через 2 безпілотники, які час від часу пролітають над Гатвіком. У поліції кажуть, власники дронів навмисне заважають роботі аеропорту. Але чому вони це роблять, поки що не зрозуміло. Порушників розшукують. Через перебій вилетіти або ж приземлитися вчасно не змогли понад 100 тисяч людей. Кім Чен Ин убиває Дональда Трампа. Художню реконструкцію перестрілки двох лідерів встановили у Сеульському музеї. Перемогу здобув очільник Північної Кореї. Він стоїть над тілом Трампа, а поруч – валіза із доларами. За задумом автора, усе це відбувається на червоній доріжці. Творець незвичної інсталяції каже, хотів передати політичну реальність, як у стрічці. Він уявляє двох лідерів, наче шоуменів, за якими із захватом спостерігає увесь світ. Нові археологічні знахідки в Перу. В регіоні Ламбаєке виявили поховання, якому понад 1000 років. На місці знайшли людські скелети, предмети з металу та кераміки. На думку фахівців, ці сліди належать представникам культури Уарі, що проживала на сучасній території Перу з 600 по 1100 роки. Знахідка допоможе історикам зрозуміти причини розпаду цієї культури.
Це усі новини на сьогодні. Підсумки тижня завтра о 20:00 підіб'є мій колега Олексій Ліхман. Побачимось.